ресурс для поселення в нас фактично вичерпаний повністю. Це не просто будка трансформатора, як багато хто думає, як там в дворі стоїть. Це величезні там автотрансформатори, системи управління, системи захисту. А навіть якщо було це можливо, ну треба ж розуміти, що та агентура нечисті працює тут, щоб кожен, хто йшов, дивився в очі. Якісь сумніви у вас щодо правильності? Вони живуть поруч з об'єктом, куди з величезною ймовірністю може прилетіти. Це не дискутується. Великі наші підприємства, вони просто були поділені на маленькі цехи. Це один об'єкт, який міг би прийняти в себе там 2-3 тисячі людей. Про воєнний рік у тиловій громаді спілкуємось із хмельницьким міським головою Олександром Семчишиним. Слава Україні! Героям слава! За цей рік як змінилась кількість населення у Хмельницькому? Ну, власне, населення Хмельницької територіальної громади близько 300 тисяч осіб. Ми зараз стали трошечки більшими за рахунок тих українців і українок, які приїхали до нас з окупованих територій, з тимчасово окупованих територій, з тих населених пунктів, які знищила російська орда, ну або з прифронтових зон. Ну і десь порядка 10-15 тисяч, за нашими підрахунками, хмельничан виїхало. Особливо це були перший тиждень, там перших два тижні. Дуже велика частина виїхала, однозначно, тоді більше суттєво людей. Ну, але порядка 80% людей повернулися, тому що на квітень, травень стало зрозуміло, що фронт від Хмельницького далеко. Фактично, загалом понад 230 тисяч людей ми прийняли в себе. Ну, але ця цифра ніколи не була сталою. Десь ми були транзитом, і люди їхали через нас на захід. Десь люди після звільнення українських земель, після російської нечисті, повернулись додому. Станом на сьогодні в нас 25 тисяч таких людей проживає в Хмельницькій громаді. Ну і це вже так, десь більш-менш стала цифра, вона коливається в межах сотень, вже не в межах тисяч. На бюджеті міста це як позначилося? От плюс, якщо ПДФО брати, чи мінус, якщо... Ну, фактично, там, якщо вести мову про релоковані підприємства, то на податки це особливо не вплинуло, тому що... І я, власне, сам цю пропозицію ініціював, що в березні місяці, ну, але той бюджетним кодексом фактично частково передбачено, якщо суб'єкт підприємницької діяльності змінює місце своєї дислокації, приїжджає до нас, наприклад, з Чернігова, він навіть, якщо змінює юридичну адресу, то в поточному році ПДФО залишається ще за місцем попереднього перебування. Вже з нового бюджетного, з нового календарного року ПДФО за місцем юридичної адреси. Ну, але це десь березень, квітень, ще був тоді, коли багато мови було про релокацію, і підприємства сотнями їхали сюди. Я говорив про те, що справедливо буде, якщо ці підприємства не будуть змінювати юридичну адресу, і ПДФО будуть платити за місцем попереднього розташування, тому що ті міста зазнали неймовірних руйнувань, і їм точно кошти треба. Тобто не треба вимивати кошти на користь цих міст, куди вони приїхали. Вони тут вже дають плюс, тому що вони тут дають робоче місце. Людина тут отримує зарплату, вона цю зарплату витрачає в хмельницьких магазинах, на хмельницьких ринках. Тобто це позитивний вплив на економіку однозначно. І податки від того збільшуються. Але конкретно ПДФО хай би залишався в Чернігові, в Харкові, в Сумах, там, в Охтирці і так далі. Тому що потреби там на відбудову в рази більше, ніж насправді в нас. То скільки релокованих підприємств залишається на сьогодні? Понад 20 підприємств на сьогодні працює. До нас набагато більше хотілося приїхати. Ну, але ми місто, яке розвивалося. І в нас, на жаль, зважаючи на цей розвиток останніх 6 років, в нас не було площ вільних, виробничих, комерційних, які ми могли запропонувати бізнесу. У нас був бізнес, який приїжджав до нас, сказав, ми хочемо бути в Хмельницькому, але нам треба 5-7 тисяч квадратних метрів. У нас немає таких площ, а якщо є, вони приватні, ну і приватники зазвичай такі площ не продають, тому що Хмельницький – це малий бізнес, де навіть великі попередні промислові площі, великі наші підприємства, вони просто були поділені на маленькі цехи, там по 200, по 500, по 700, ну по 1000 квадратних метрів. 5-7, а було підприємство, яке хотіло 10 тисяч квадратних метрів. Це підприємство, яке дало би тільки одне, десь приблизно 2 тисячі робочих місць. Ну, ми таких умов забезпечити не можемо, тому що в нас фізично немає таких площ. Є індустріальний парк, але індустріальний парк – це перспектива 2-3 років, а підприємства хотіли, от, умовно кажучи, там, за півроку переїхати сюди. До речі, одна зі стратегічних цілей, так, це місто-підприємець у стратегії розвитку Хмельницького. Чи от стратегічні і операційні цілі довелося якось адаптовувати уже під реалії воєнного часу? От дійсно, в нас була стратегія розвитку громади до 2025 року. Ми по ній рухались з 2016 року не декларативно, а реально по всіх цілях, задачах.
до стратегії ми тактичними кроками йшли. Ковід 2020 року вніс свої корективи незначні. Ну, а 24 лютого довелося фактично повністю коригувати стратегію. Ми ще до цього часу над нею працюємо, тому що розуміємо, що зміниться вся об'єктивна реальність, і Хмельницький має піти трошечки іншою дорогою. Звичайно, що ключові речі, типу розвиток економіки, бізнес-середовища, інновацій, там такого культурного життя, розвиток інфраструктури міської, це все залишиться. Ну, але ми зараз шукаємо якісь нові фішки для Хмельницької громади після перемоги, тому що після перемоги Україна буде іншою, українська нація буде іншою, ну і Хмельницький має бути іншим. Да? Хоч він і має бути далі щодня новим, але стратегічно ми зараз пишемо, вже фактично коригуємо діючу стратегію, працюємо з бізнес-середовищем, працюємо з активними спільнотами, залучаємо експертів. І я думаю, що це вже буде фактично суттєво відкоригована стратегія, ніж та, якою ми бачили громаду в 2016 році. Продовжують прибувати в Хмельницький евакуаційні потяги із Херсона. Скажіть, який ресурс розселення у нашій громаді? Фактично, якщо говорити про Хмельницький, то цей ресурс вичерпаний вже майже повністю. В перші дні, в перші тижні у нас було таке, що ми приймали в день 5-7 тисяч осіб. Це було величезне навантаження, і я хочу дуже подякувати зараз нашому бізнесу. Люди селили в ресторанах, в кафе, в спортивних клубах. Звичайно, що ми тоді селили людей в садочках, в школах, там, в комунальних установах. Тому що кількість була просто неймовірна. Я повторюсь, але це 230 тисяч осіб. Зараз ця кількість суттєво менша, і зараз більше розселення відбувається по області, тому що там об'єктивно ресурсу є для заселення більше. Бо ну, це, напевно, теж об'єктивно, коли люди приїжджали, вони в першу чергу хотіли селитися в обласному центрі. Тим паче, що наші дієві програми для тих, хто до нас приїжджав, це всі теж знали. Да? Ми всіх забезпечували продовольчими наборами і зараз ще забезпечуємо через наш штаб на дню допомоги. Це гарячі обіди, це безкоштовний одяг, наскільки штабів видачі одягу передбачено. Це величезна кількість різноманітних заходів, це можливість дитсадочків для діток, шкіл для учнів, дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Там. Ми це все відразу для всіх забезпечили, я вважаю, на високому рівні. Ресурс для поселення в нас фактично вичерпаний повністю і, напевно, одна єдина проблема, яку ми не можемо ще вирішити для тих, хто до нас приїхав, це саме житло. І людям було важко, насправді, знаходити вільне житло, тому що в Хмельницькому його було обмаль, насправді. Багато людей просто до себе підселювали в свій будинок, там, в свою квартиру тих, хто приїжджав. Ну, але ми вже з півроку працюємо зараз з Європейським Союзом. Той проєкт, який ми запропонували для ЄС, він знайшов повну підтримку. Ми вже маємо виділений грант в розмірі 1,5 мільйона євро. І по цьому гранту вже здійснюються роботи. Це роботи по двох наших будівлях, де буде облаштоване тимчасове житло. Це капітальне житло для внутрішньопереміщених осіб. Приблизно 230 людей ми зможемо поселити. Ну і зараз, буквально минулого тижня, ми отримали підтвердження про ще один грант. Це великий грант, це 8 мільйонів 400 тисяч євро. Багато, ну фактично кілька сот мільйонів гривень. Це будівництво нового житла з нуля на відведеній земельній ділянці. Капітальне житло, смарт-житло для внутрішньопереміщених осіб. Плануємо, що в травні, якщо відбудуться вчасно всі бюрократичні процедури, бо це і міжнародний тендер, і багато інших вимог. Фактично цей проект з фінансової точки зору веде ЄС. Ми виділяємо земельну ділянку, ведемо комунікації, ну і забезпечуємо його супровід. Якщо в травні розпочнемо, то приблизно рік часу ми будемо мати 10 триповерхових житлових будинків для внутрішньопереміщених осіб. В продовження теми будівництва ви заявляли, що об'єкти недобудовані, які мають готовність уже понад 90%, що будете намагатися їх добудувати. От серед таких об'єктів палац спорту, там понад 90%, так, готовності. Чи не змінилися ці плани і де братимете кошти на добудову? Ну, власне, однозначно пріоритетом в нашій діяльності є максимальна допомога українським воїнам. Да? Це не обговорюється, це не дискутується. Ми фактично щосесії виділяємо обов'язково кошти на підтримку військових частин, силових структур, які базуються в Хмельницькому. В минулому році це було понад 100 мільйонів гривень. В цьому році ми плануємо 150-170 мільйонів гривень виділити. Є об'єкти на території громади, які дійсно мають готовність там 90-93-95%, і їхнє заморожування, воно має більше негативних наслідків, ніж, скажімо, позитивних. Довгобуд – це завжди важко, і це завжди дуже дорого.
Ну і, скажімо, палац спорту, якби він був завершений до 24 лютого, він точно би приймав би українців з інших територій. Це один об'єкт, який міг би прийняти в себе там 2-3 тисячі людей з максимально комфортними умовами. Цих людей можна було туди би заселяти, якби він був готовий. Тому його однозначно треба завершувати, бо він може, окрім того, що слугувати нашим діткам для дитячої наскільки спортивних шкіл, для занять, для змагань, для спорту, він може слугувати і для іншого функціоналу. Навіть якби він був завершений, ми б точно його розглядали як стаціонарний пункт обігріву. Скільки коштів необхідно на завершення і де плануєте їх брати? Мова йде десь приблизно про понад 100 мільйонів. Частину коштів однозначно ми готові були б виділяти з міського бюджету. Ну і тут знову ж таки ми ставимо питання перед державою. Вважаємо, що держава теж мала би по таких об'єктах зайняти принципову позицію. Їх закінчили, нового не будуємо, бо зрозуміло, що є військо, є армія, є фронт, є підтримка поранених, сімей загиблих і так далі. Це не дискутується. Ну, але такі об'єкти варто було б завершувати. Причому ми б однозначно могли б частиною своїх ресурсів це робити. Тут дуже важливо розуміти, що за минулий рік, за 22-й рік, бюджет Хмельницької територіальної громади, він перевиконаний. Тобто в нас не стало менше фінансових ресурсів в частині там номінальної вартості фінансів. Да? Реально, звичайно, що коштів стало менше, тому що курсова різниця, інфляція там і так далі. Але бюджет перевиконаний. Нас, а за рахунок чого? З надходженнями все добре. Бізнес працюючий, податки платяться, плюс заробітна плата військових. Більша кількість військових, більший розмір заробітної плати військових, ну і однозначно більша кількість ПДФО, який йде до міського бюджету. Але ми не завжди можемо цей ресурс використовувати, бо 590-ю постановою заборонено на сьогодні частину робіт і придбань робити. От минулому році ми не зробили жодного капітального ремонту. Ми жодного сантиметра доріг капітально не відремонтували, там тротуарів, прибудинкових, майданчиків, спортивних, дитячих і так далі. Не можна будувати, відповідно, там такі об'єкти, як палац спорту. Не можна купувати багато нового обладнання. Тому і в цьому році ця норма залишається. Бо навіть коли деколи хмельничани нас там питають, і чого ви там то не ремонтуєте, не будуєте, питання не в коштах. Питання в неможливості, бо казначейство цього не фінансує. 10 лютого рашисти вчергове вгатили в об'єкт енергетичної інфраструктури, четвертий, здається. Так, четвертий. Ну, загалом по громаді це вже шостий, але якщо ми говоримо про енергетичну інфраструктуру, то це четвертий обстріл енергетичної інфраструктури. Там страждають помешкання людей, і там і вікна, і в багатоповерхівках, і в приватному секторі. Чи знаходите можливість із міського бюджету допомагати людям із відновленням житла? Насправді, головна біль і біда – це коли гинуть люди. 31 грудня у нас загинула молода дівчина, було більше 10 поранених. Ну, але коли прилітають ракети, зараз, в принципі, заходи безпеки вживаються по таких об'єктах, люди завжди в укритті. І дякувати Богу, жодних постраждалих нас за ці часи, коли прилітає по енергетичних об'єктах, немає. Ну, але майно страждає дуже сильно. Останній раз у нас два освітніх заклади, 27 вікон, багатоповерховий житловий фонд, понад 80 вікон, комунальне підприємство наше міської ради, там понад 20 вікон. І приватний сектор, поруч будинки, які знаходяться, також там є дві багатоповерхівочки. 4 рази люди фактично, і питання не тільки там в вікнах, да? Там і двері, і дах, і паркани, і автомобілі. Багато, на жаль, страждань цих людей. По багатоповерховому житловому фонду, коли був приліт там 31 грудня, і в попередні рази, і зараз, ми повністю все ліквідовуємо, склемо в той самий день. Ховаємо плівкою, потім склемо, тому що ці будинки на балансі нашої управляючої компанії. Управляюча компанія, готуючись до таких речей, вона має в резервах скло, має там плівку, і, власне, ми то все швидко робимо. От так само це стосується і комунального підприємства, і закладів освіти. Ми за день все відновлюємо. Найбільша проблема – це приватний сектор, тому що ми не маємо права виділяти якісь фінансування на приватні об'єкти. Ми фактично можемо тільки з резервів надавати матеріали. Але в всіх цих будинках, як зазвичай, це вже металопластикові вікна. В резервах там металопластикових вікон в нас немає. Я дуже дякую людям. Вони фактично всі перші рази своїми силами то все робили. Ми допомагали тільки кільком будинкам, де реально люди старенького віку проживали. Ми їм надавали одноразову матеріальну допомогу, також матеріалами і технікою. Ну і, власне, зараз наші теж працівники обстежують ці будинки. Люди пишуть заяви, вже десь десяток заяв подано до Хмельницької міської ради на
те, щоб описати, зафіксувати і частково відшкодувати через механізм одноразової матеріальної допомоги. Тому ми, я думаю, там 10-15 будинкам плюс-мінус будемо частково відшкодовувати. Це мова там про 5-7-14 тисяч гривень. Це максимальна сума, яку ми можемо відшкодовувати через виконавчий комітет. Для когось ця сума достатня, для когось вона буде, звичайно, що малою, якщо постраждав будинок. Ну, але далі там механізм є через дію, коли люди реєструють, і далі механізм державної компенсації. Тому теж мають реєструватися і будемо допомагати всім, що можемо. Кореспонденти Суспільного щоразу після прильотів спілкуються з людьми. І от спілкувалися із жителями приватного сектору, про яких ви щойно згадували, то в мікрорайоні, помешкання яких постраждали. І от люди кажуть, вже не поспішаємо там щось робити, але прозвучала отака думка, можливо, хай би там не ремонтували уже ті підстанції, то, можливо, б до нас і не прилітало. Я розумію цих людей, тому що кожна повітряна тривога для них – це неймовірний стрес і очікування. Вони розуміють, що вони живуть поруч з об'єктом, куди з величезною ймовірністю може прилетіти. І прилетіти може страшно. Да? Можеш не тільки там в сам об'єкт, а може 50 метрів в сторону. Ну, але це об'єкт, від якого ми дуже серйозно залежимо. Його не можна не ремонтувати, бо інакше ми залишимося повністю без енергопостачання. Фактично, ми на ньому в основному і сидимо. Всі, абсолютно, вся міська громада. Без нього ми просто не зможемо існувати. Тому ремонтуємо дуже швидко, відновлюємо. І далі, власне, це будемо робити. Перенести об'єкт, там, закопати об'єкт, сховати об'єкт неможливо, тому що це 7 гектарів території. Це не просто будка трансформаторна, як багато хто думає, як там в дворі стоїть. Це величезні там автотрансформатори, системи управління, системи захисту. Найвища споруда, яка там стоїть 25 метрів висоти. Тобто її неможливо ні переносити. А навіть якщо було це можливо, ну, треба ж розуміти, що та агентура нечисті працює тут, і будь-який перенос буде відомий ще в момент переносу, і будуть нові координати здані. А всі енергетичні об'єкти, бо питання ж не тільки в цих, куди стріляють, тільки дуже багато інших, яких можна паралізувати. Ну, в нас до лютого 2022 року була єдина система енергопостачання з російською терористичною державою, з Білорусію. І в них на картах абсолютно всі системи постачання, абсолютно всі підстанції 750, 330, 110. Тому що вона була одна єдина, ще починаючи з сокового минулого. Тому для них там і особливо якоїсь розвідки не треба. Воно в них все на столі лежить і його сховати неможливо ніяк. Поруч із нами намет обігріву, це намет ДСНС. Чи міська влада виставляє подібні намети, чи є в них потреба? Ну, власне, по суті, пункти обігріву – це спільний проект разом з Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми підстраховуємо ДСНС пальним, підключенням до комунікації, забезпечення там чай, печиво, медикаменти і так далі. Ну, і в нас зараз два таких намети стоїть – це мікрорайон Озерна і центральна частина міста. В них особливої потреби немає, тому що ми з теплом весь опалювальний сезон, ми в абсолютній більшості з водою, ну і з електроенергією, там з відключеннями, але з електроенергією. Готові, вони всі є в запасах, дасть Бог, виставляти не будемо. Вже сонечко, вже все дихає весною. Нещодавно відкрили модульне укриття в одному з навчальних закладів. Чи плануєте ще їх відкривати і яка потреба в них є? Ми маємо, власне, три школи і, здається, три дитячих садочки, які не мають укриттів, на жаль, і там, де будувати їх неможливо. Точніше, зробити під приміченнями неможливо, треба будувати автономні модульні, і там ми, власне, плануємо за цей рік, ну, максимум за наступний їх побудувати. І далі, як тільки будемо будувати бюджетні установи, вони будуть обов'язково з укриттям. Коли ми будували першу початкову, теж багато було дискусій, сумнівів, що це робить проект дорожчим. Я особисто наполіг про те, що має бути укриття. І на сьогодні там укриття реально найкраще з всіх тих, які я бачив. Власне, маємо розуміти, що укриття, бомбосховища, протирадіаційні укриття – це один з, скажімо так, аксесуарів нашого життя теперішнього. Да? Ми без нього обійтися не зможемо. Війна точно не закінчиться за 2-3 тижні. Навіть якщо ми виженемо цю нечисть з української землі, вона все одно нам буде загрожувати. Зараз от нас навіть нові проекти на будівництво подають вже не просто будинок там на сваях поставлений, да, а вже з підвалом подвійного призначення. Подвійне призначення – це укриття і паркінг. І це теж те, що будинки однозначно потребують. Ми в минулому році на понад 15 мільйонів гривень укриттів в навчальних закладах поремонтували, підтягнули, так само ремонтували силами ОМК укриття в багатоповерхових житлових будинках. Охорона здоров'я у нас вся з відремонтованими укриттями.
І в цьому році в нас виділено понад 10 мільйонів. Ми хочемо будувати укриття, модульні укриття поруч з тими навчальними закладами, де це неможливо зробити в приміщенні. Минає рік гострої фази війни Росії проти України. Скажіть, чи виникали за цей час якісь сумніви у вас щодо правильності прийняття деяких рішень на початку війни? Власне, 24 лютого рішення приймалися, взагалі це було просто здатність брати на себе відповідальність. Да? Я особисто людина там без військової освіти взагалі, але ти розумієш, що ти несеш відповідальність за себе, за свою сім'ю, за своїх дітей, за своїх батьків, за людей, з якими ти живеш в місті, за які за тебе голосували. І тут тебе немає часу на якісь сумніви, де ти просто мусиш брати на себе відповідальність вже і зараз, дуже швидко. Ставити там блокпости, варити ті протитанкові їжаки. Бо воно так здається, це ми зараз розуміємо, що фронт далеко, 1000 кілометрів, і вони точно там до нас не дійдуть. А 25 лютого вони стояли на Житомирській трасі, да, куди ми всі їздимо на Київ, і до Хмельницького туди 250 кілометрів. І зі швидкістю 100 кілометрів танка це 4-5 годин їзди. І вони, умовно кажучи, від кордону з Білорусією до Києва там за добу дійшли. Цілком можливо, що вони були б там 25-го вже тут. І треба було готувати місто до цього всього. Там, умовно кажучи, ранок 24-го вже десятки командирів приймальні. Бо і там величезна кількість проблем. Купа там нічних дзвінків від друзів, колег з інших міст з проханнями, такими, це там зараз можна сказати, треба трал там на 60 тонн перевезти, не буду казати що, але щось дуже серйозне, 60 тонн трал, його треба знайти там за годину, наприклад. І ми це все шукали і робили, тому, зараз я багато намагаюся аналізувати, оцінювати, що ми робили так, не так, де, можливо, помилялися, але тоді це було питання просто відповідальності. Ти береш на себе відповідальність і робиш. Ми боролися за своє виживання як української нації і боремося за своє існування як української нації. І через то ми обов'язково переможемо, тому що 24 лютого для мене, як історика, це такий початок неймовірно важливого етапу у формуванні української нації. Програма національно-патріотичного виховання. От ми, багато хто, напевно, зараз переоцінив значення цих програм. Скажіть, чи закладаються, чи збільшуються зараз кошти з міського бюджету під ці програми? Я скажу, що з 2016 року ми максимально популяризували теми військового виховання, патріотичного виховання. Ми розуміли, що ми живемо з таким сусідом. Я, маючи історичну освіту, прекрасно розумів, що рано чи пізно цей день настане. Бо ми ж не рік, не два, навіть не дев'ять, а це сотні років триває. Сотні років це нечисть хоче нас знищити. І рано чи пізно цей день настане, тому до нього треба готуватися. І без патріотичного виховання, без розуміння того, що це не брат, а ворог, який рано чи пізно нападе, важко бути готовими насправді. Усе ж, які кошти виділяються на це з міського бюджету? Якщо ми, власне, говоримо про програму патріотично-національного виховання. Матеріально-технічну уроку захисту України як частину військово-патріотичного виховання, то в минулому році це було понад 3 мільйони гривень, в цьому році це понад 3 мільйони гривень, а програма військово-патріотичного виховання спільна з Академією Державної прикордонної служби, в минулому році в нас теж було близько 3 мільйонів гривень, в цьому році ми плануємо десь близько 5. Намагаюсь так перевести це в такі актуальні зараз речі. 10 мільйонів, до прикладу, так, це може бути 20 автомобілів, там кілька десятків мавіків, можливо, ще якісь такі речі. А от як можна виміряти, наскільки ефективним є це патріотично-національне виховання? От наскільки ми його коштами точно не виміряємо, це більше моральна категорія, психологічна категорія, і вона дуже-дуже багато залежить від вчителів. Нас до 24 лютого в багатьох закладах працювали хлопці, які пройшли російсько-українську війну з 2014 року, і на старій базі там з мінімальними засобами вони виховували дітлахів так, що коли я там до них приходив, з ними спілкувався, можна було сказати, вау, це був просто особистий приклад, особиста мотивація і вміння пояснити. Плюс дуже важливо, аби це батьки вдома робили, аби навіть йдучи Проскурівську, де можна побачити обличчя, очі наших героїв, мама з татом говорила і пояснювала дитині навіть там 6-7-річного віку, хто це.
і за що загинув цей там 18-річний герой Ігор Драч, наприклад. Він загинув 18 років. У нас там є Діма Цвітун, йому 20 років, є 22 Олександр Бурбуцький. Це реально діти, які народилися під час української незалежності. Вони пішли захищати Україну, і реально хмельничани ніколи не мають проходити повз. Саме з тою метою ми ставили ці куби, щоб кожен, хто йшов, дивився в очі. І мені здається, що це виховує найкращий патріотизм. Я дуже часто кажу, що ви обов'язково знайдіть можливість під час провідної неділі, в будь-який інший день, поїдьте на Алею Слави. Поїдьте на Алею Слави, подивіться на кількість могил, на кількість жовто-синіх прапорів, подивіться на дати народження цих українських героїв, да, 18, 20, 22 роки. Це теж виховує. Прийдіть на прощання з героями, проведіть героя достойно в останню путь. Це теж виховує неймовірно патріотизм. Нічого інше, як на мене, не виховує, ніж співпереживання і розуміння, що заради того, щоб ти жив, щоб жили твої діти, щоб була Україна, щоб було мирне, але українське небо, за це віддають свої життя наші герої. Тоді ти приречений на те, щоб бути патріотом цієї землі і працювати на цю землю, на перемогу нашу, заради нашого майбутнього, наших дітей.